сьогодні дійсно унікальне явище. В чому його унікальність? Адже сьогодні проводиться такий незвичний товариський поєдинок між футбольним клубом «Арсенал» і командою, яку ми так назвали «Друзі Арсеналу». Це представники музичного кола міста Біла Церква, це представники нашого театру, Білоцерківської федерації футболу. Ну, як бачимо, «Арсенал» грає на повну потужність. Ну, воно ж не дивно, ми завжди так граємо. Але і «Друзі Арсеналу» намагаються гідно їм протистояти. І, як бачимо на рахунку, після 20 хвилин гри рахунок 7-2. У нас це виходить. Дуже чудово, що зібралися зараз люди. Більшість з нас не знайомі між собою. Ну, більше так, віддалено знайомі, але дуже цікаво, що от зараз сьогодні ми граємо. Тут є музиканти, є з театру хлопці, також є громадські діячі. І зараз ми сьогодні граємо проти «Арсеналу». Не лондонського, звичайно, але тим не менш теж сильна дуже команда. Ну, я вважаю, що такі змагання потрібно проводити часто, тому що спорт – це сила. Гра просто шикарна. Маса задоволення. Хочу організаторам ще раз та керівництву «Арсенала», щоб частіше були такі матчі, частіше було таке свято. Дякую. Мені дуже приємно, що нас запросили на таку гру представники професійного клубу ФК «Арсенал». Гра чудова. Нам дуже подобається. Добре, що відбулася така гра, в якій ми можемо зустрітися з нашими фанатами, з нашими друзями, і які хочуть також щось, і як і собі доказати, і в ту же чергу спробувати на рівні професіонального клубу зіграти. Добре, що ми зустрілися. Таких ігор треба проводити побільше, тому що наші друзі, які допомагають команді, роблять вклад в наш клуб, і це дуже здорово для нас. Хороша познавательна гра для общения, для знакомства, приурочена к более тесному контакту между футбольной командой «Арсенал» Київщина, значит, и нашими болельщиками, нашими потенциальными спонсорами, соучредителями. Ну вот мы смотрим, и вы видите, да, результативная игра, и ребята, что с одной, что с другой стороны, играют в охотку, доброжелательно. Ну, мне приятно, не скучно смотреть.